створені недільні школи, діють українські парафії. І, по суті, за такий короткий період часу зроблено дуже багато, і громада не стоїть на місці. Фундація українців в Нідерландах також проводить дуже цікаві заходи. І це не лише для українців, також залучаються і голландці. А щодо ролі посольства, ну, у нас є можливість підтримувати школи, це і в тому числі фінансово. Ми допомагаємо у придбанні підручників, у покритті видатків на оренду. Ну і також залучаємо громаду до тих заходів, які організовує або співорганізовує посольство. Наприклад, фестиваль посольств, який щороку у вересні проводиться у Гаазі, де ми демонструємо національну кухню, національну культуру, проводимо майстер-класи. За останні 5 років розвинулося наше душпастирство в Голландії. Є 4 місії, де є регулярне богослужіння, і ще 5-та, де є, так би сказати, з переривами, але воно є. І найважливіше, що люди позбиралися, що є єдність, і що Голландія є тепер інтегрована в з разом іншими країнами в одну єпархію. Це Франція, Бельгія, Нідерланди, Люксембург і Швейцарія. Я від'їжджаю, мені сумно від'їжджати від саме такої автентики, таких правдивих відношин. Я просто на кінець прошу громаду, зберігайте мир, не дозволяйте, щоб якісь заздрощі, якась ревність, якісь дрібниці ставали на перепоні цьому росту і тому єднанню. Єдинород і сини, Слове Боже, безсмертен син. 5 років тому українці з Голландії попросили, щоб були служби Божі. І перші 2 служби Божі відправлялися в Амстердамі. То була квітна неділя, потім Пасха. А там, де є церква, там утворюються українські школи, там гуртуються українські громадські організації. І там справді започатковується життя, яке має новий такий якісний вимір. Зараз я продовжую душпастирювати ще у Брюсселі. Зараз в Голландії є інші отці, які, бо я тільки започаткував богослужіння і близько півроку на початку займався душпастерством. Зараз є отці, які продовжують доїжджати з Бельгії. Це трішки є, звичайно, складно, бо потрібно, щоб священник був на місці. Слава Отцу і Сину!